Колишньому Комсомольську, а нині Горішніх Плавнях, пропонують альтернативну назву – Свято Миколаївськ. За неї проголосували близько 70% громадян, які прийшли на чергові громадські слухання. Утім, ця назва стане офіційною, якщо її схвалить Верховна Рада. А саме, керівництво парламенту має дозволити винести питання про перейменування міста на повторний розгляд Верховної Ради. Однак до цього запропонована альтернативна назва має пройти експертизу – на відповідність історико-географічному контексту. Нагадаю, народні депутати ухвалили рішення про перейменування Комсомольська в Горішні Плавні 19 травня, а 3 червня воно набуло чинності.